Доброго дня! В ефірі, як завжди, у цій порі Дмитро Гломозда. І у нас наступне практичне, 12-те, курсу програмування 1.2 Java SE. Тема – написати свій власний клас виняток і продемонструвати його використання. Якби переповідати матеріал лекції я потреби не бачу. Як на мене, там все досить детально розписано. Приклади демонстраційні різних варіантів використання переривань, обробників виключних ситуацій, там try-catch, finally, цих всіх блоків, там з можливістю повторного кидання ексепшена, там з варіантами через логер. Це все є в наборі прикладів до лекції. Тобто, знов таки, це всім питань виникати не повинно. Ну, точніше, як? Вони то повинні виникати. Але вже от дійсно в процесі роботи, да, коли ви там подивилися, щось позапускали, попробували, там виникли якісь питання, задали нам, або почитали наш цей перше джерело, мануал, Oracle Documentation. Звичайний робочий процес, одним словом, да? Називається сісти і зробити. Тому давайте, напишемо свій власний клас виняток. Створимо новий, традиційно новий проєкт. Проєктіс 12, да, як час летить. Да. Нам знадобиться два файли, два класи. Тестер, власне, наш exception, власне. Давайте створимо. Хай буде там myException. MyException. Суперклас. Давайте зразу. Exception. Package default. До речі, ні, це, мабуть, не треба. До речі, що він нам запропонує? Тут не треба нічого, так. Да. Тут ми обмежимось цим. Що? Public class my exception extends exception. І зразу створимо public тестер, до речі. Що буде, якщо так зробити? Логічно. Ні. Я не це хотів. Я думаю, він нам в кінець допише цей тестер об'єкт. В тестері зразу напишемо, да, throws my exception.
Що? А. Ну ладно, давайте без цього. Давайте без цього. Ти, типу, не хочеш кидати, да? А, ну да, це ж правильно. Це ми напишемо на цьому. На методах. Ну, не будемо забігати наперед. Значить, ну, при створенні ексепшена, власне, мінімум, який від нас вимагається, це створити конструктори цього класу. Конструктор за замовчуванням нам знадобиться. І нам, ну, звісно, це опціональний, але от ті ж лекції це є. Це описується, цей конструктор з параметром, з рядком тексту, який виводиться на екран. Ну і це якби вважається теж стандартним набором. Тому краще його реалізувати. Ну, давайте. Конструктор за замовченням, ну, можна просто написати супер, да? Створити екземпляр класу exception. Якби без. Ну і скажімо, my exception string MSG. Да, ми вже знаємо, да, з лекції IntelliMSG. Да, ми з лекції знаємо цей потік спеціальний, да, для помилок, для повідомлень. Стандартний вихідний потік для надзвичайних ситуацій. Такий собі аналог системи громадського сповіщення при надзвичайних ситуаціях. Якщо брати матеріальний світ, реальне життя. Ну, поки. Ну, для цього, для тестування, то нам, може, більше нічого не треба буде. Ну, подивимось, може, ще щось додамо. Значить, тепер тестер. Ну, скажімо, що тут можна продемонструвати? Ну, давайте продемонструємо з використанням цього ключового слова throws. Да, якщо вже його згадав. Скажімо. Ну, якась там дія один. Ну да, ясно. Клас то сам кидать не повинен. Чи да, ми це оголосили? Ну, скажімо. Тут використаємо просто throw new my exception.
Тут ми поступимо хитріше. Тут ми, хай кинемо. Повідомлення там який-небудь. Який-небудь. Якесь таке повідомлення. Ділення на нуль. Ще щось таке. Що вже зовсім страшно було. Так, ну і відповідно робота нашої функції main полягатиме. Ну, ясно, да, якби по дефолту, скажімо, вона полягатиме. Ми хочемо зробити так. Так. Так, да, але от бачите, нащо нам throws? Скажімо, якщо без throws, да, все нормально. Да, значить, action 1, ну, бачите, вона може кидати при цьому. Да, є два варіанти. Throws declaration surround with try catch. Тобто, або try catch, ну, робиться на місці, да, локально. Або, ну, сенс в тому, що ми декларуємо як метод, який ми, як розробники цього класу, да, його методів, ми знаємо, що він потенційно небезпечний. Там він працює з потоками введення-виведення, з відкриттям файлів, з якимись там результатами запитів з баз даних або з якимись вхідними даними, які можуть виявитись, що вони, ну, не ініціалізовані, що це null pointer, що цього нема, що там файл виявився з якимись там закритий для цього користувача. Ну, фантазії можна багато що придумати. Відповідно, ми кажемо, да, явно пишемо, що тут можливе, ну, як, знаєте, от є дорожній знак, попереджувальний трикутник, да, з червоним обідком. В ньому камені падають, типу, обережно камнепад. Ну от, це ми такий знак ставимо. Обережно камнепад. Бо низько літаючі літаки. І той, хто буде наш метод використовувати, да, нашого класу, нашого тестера, викликати там тестер action one десь там собі, да, з бібліотеки взяв наш клас, він зразу йому цей компілятор скаже, тут низько літають літаки, значить, ти давай це. Ну, тут є варіант throws сюди написати. Ну, ми тут давайте використаємо. Да, хай за нас робить машина. Так, try catch. Try catch. Ну, можна так. Є print stack trace. Немає exception. Generate text block. Action 2. Ну, давайте спробуємо. Не знаю, що вийде у нас щось. Так. Ну, от створив виник myException тестер. Ну, і тут, відповідно, myException action 2 з нашим повідомленням. Ну, красиво. Try catch. Ну, скажімо, от вже продемонструвати там finally
Там не знаю. Ну да. При цьому бачите, от де ми написали файналі, да? І де воно спрацювало. Тобто викликалось, то воно тут. Але оцей системер println, він має пріоритет, да? Перед звичайним виведенням. Тому воно аж в кінці. А от якщо ми напишемо тут R println, то воно от воно тут буде. Ну, в принципі, не знаю. Ну, давайте, може. Там ще якийсь exception, там integer, парам-пам-пам, там if, парам. Value рівнює нулю. До речі, цікаво. Throw this. This. Throw my exception 0. Хорошо, давайте. Давайте так. А, не хоче, да? Зендеф. Метод my except зендефа. Чого? А, ну да. Так, що тебе? Ну да, хорошо. Try throw, catch. А, тут нічого не треба. Ой, господи, а що ж це вийде? Ой, лишень. Так, division by zero. А, ну да. Ой. Да, тепер же треба десь викликати. Ну, void action 3, my exception, минус 1. Action 3. Around the strike edge. Так. Значить, division by zero after error in action. Так, зараз.
А, то цікаво, да, After Error in Action. Значить, потім у нас вийшла ціла ієрархія ексепшенів. Значить, і цей має ексепшен, він кинутий. Ну, був кинутий вже коли до нього справа дійшла, да? Тобто навіть після того, як працював блок файнелі. Ну, давайте файнелі сюди додамо. Сюди додамо. Два, три. Ну, бачите, от тут якби вони оці try-catch-і і відповідно ексепшени, ну, на одному рівні, да, виникають на рівні безпосередніх. Цих от my exception division by zero. От оцих. А my exception з параметром integer, ну, кидає новий exception, відповідно, він потім, ну, ну, нічого не змінилось, да, аж потім спрацьовує. А, ну, відповідно, да, двічі. Тепер у нас двічі це кидається. Перший раз. До речі. Bad intention. Ага, тобто спочатку спрацював catch, потім спрацював наступний цей кидок на Sub-Zero. Ну, точніше, спрацював не те, що кидок на Sub-Zero, спрацював оцей от. Стоп. Спрацював. Цей спрацював. Ось він. Це є printstack trace. Оце перший, другий, перший, другий, третій. На тестер Java 2047. Action 3, main 28. Вот таке. Ну да, задали задачку. Треба буде щось таке, мабуть, в питанні на тест здати. А якщо буде є printstack trace, да, то бачите, порядок міняється. Бачите, порядок міняється. Хитро-мудро. Ну, в принципі, от ваш клас має exception, тобто можете тут, ну, додати ще якісь, не знаю, там. Логер, скажімо.
до вашого ексепшена, щоб ще щось в лог писало. Ну, знов таки, по бажанням пограйтесь, потренуйтесь, потестуйте, експериментуйте. Так. Да, ну щодо домашньої роботи трохи розкажу. Ж виправити домашню роботу 11 так, щоб всі виняткові ситуації оброблялись коректно. Можна дати власний клас помилок. Значить, домашня робота 11. Це якщо хто забув, це оця колекція текстових файлів. Ну, ясно, тут місць, де може статись exception, ну, досить багато. Ну, як мінімум, це моменти відкриття файлів, момент запису на диск. Ну, відповідно, запису, момент відкриття створення нового файлу там. Варіації, коли там користувач жодного файлу не обрав, у нас розмір колекції, що це null, що вона не ініціалізована. Насправді багато чого може виникати. Тому потрібні, да, оці потрібні try-catch блоки, потрібні, ну, принаймні, оці null pointer exception, там file not found exception, ну, всього з IO exception-ів. Що ще? Ну, от якраз це потреба, дійсно, необхідність використовувати finally, да, щоб закрити вже відкриті файли. Оце те, що, ну, ясно, відкриття файлів, там всіх цих речей, ніякий збираж сміття, він цього не зробить ніколи. Ну, коректне закриття графічного інтерфейсу, в принципі, сюди ж відноситься. Щоб у вас вікно не висіло, не заморажувалося, що там воно висить, і потім, щоб його з екрану прибрати, на ньому треба там мишкою повозити, чи якось там якесь інше вікно на нього насунути, щоб потім, ну, щоб екран перемалювався. Тобто ці речі, да, це теж треба все враховувати. Ну, в гарній програмі воно все і враховано. Ну, як все. Недоліки завжди є, але треба старатись, щоб їх, ну, щоб або їх не було, або щоб вони коректно оброблялись. Ну, власне, на цьому на сьогодні все. Звісно, хай вас не вводить в оману відносно легкість, відносно маленький розмір коду, який ми сьогодні написали. Насправді, як бачите, тут досить складна поведінка. Свої нюанси. Ну, це дійсно, це дуже велика тема, знов таки, яку можна тільки методом проб, помилок, експериментів нормально опанувати. Ну, принаймні на комусь рівні, щоб орієнтуватись, щоб розуміти, що тут відбувається. Ну, це, можливо, це не потоки виконання, потоки складніше. Як на мене. Ну, але потоки з іншого боку, потоки не всюди використовуються. Тобто це теж в них певна потреба має виникнути. А от try-catch, без try-catch якусь нормальну програму, яка робить щось дійсно корисне,
для народного господарства уявити дуже важко. Ну, точніше, можна уявити, але це така, знаєте, довідка тому, хто її писав, якщо там нема. Якщо це велика програма, і там, ну, не навчальна, не тестувальна, що це дійсно мається на увазі, що це от програма для серйозного використання багатьма різними людьми, якась там багатомодульна, багатокомпонентна, і при цьому там нема трекедж-блоків, ну, не знаю, все. Дуже спішив, значить. Да. Автор. Ночі не спав. Дні не просихав. Отже, да, значить, поки мене тут зовсім кудись не понесло. Дякую, що дивились. Ну, все інше, як завжди, в ваших руках, в ваших вправах, в вашому тренуванні. Ну, власне, от. А ви робіть оце. Всього найкращого. До нових зустрічей в ефірі.